Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадку. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Сонечко. 9-річна Настя та її мама разом малюють сонце та хмаринки. Подобається і комунікація, і різні ігри. Просто зараз у неї такий важкий період, і в неї зараз не дуже до цього інтерес є. Настя родом із Миколаївщини. Вона любить бути у центрі уваги, бавитися в ігрових кімнатах, їздити на море та допомагати мамі на кухні. Що Настя робить? Дось, блинчики ти робиш, да? Дівчинка має синдром Дауна, тому змалку відвідувала заняття з логопедом і дефектологом. У 7 років почала навчання у спеціалізованій школі. Їй дуже подобається бути серед дітей, з учителями працювати. І обіймала їх, і всі, і Настя, привіт. Навчалася, хвалили її і в садку, і в школі. Так виходить, що із-за її хвороб ми повноцінно не можемо, щоб її розвиток прогресував. От уже 8 місяців Настя живе у Києві та проходить лікування в дитячій лікарні «Охматдит». У січні їй діагностували рак крові – гострий лімфобластний лейкоз. Клітини крові, лімфоцити, вони починають неконтрольовано ділитися, не виконуючи свою функцію, вони мутують і витісняють інші клітини крові. Онкологічна хвороба, вона дуже швидко прогресує і час це втрачати не можна, це життя дитини. Це вже друге онкологічне захворювання в житті Насті. Уперше, коли дитині був рік, їй діагностували мієлоїдний лейкоз. Тоді хворобу вдалося подужати хіміотерапією. Цього разу потрібна була ще й трансплантація кісткового мозку. Її зробили у липні. Перед трансплантацією дитина проходить мегадозову хімію, тобто вбивається повністю імунітет. Що нам прививки роблять, це все стирається до нуля. Це можна сказати, як стирається жорсткий диск і по-новому перестановлюється система, як в комп'ютері. Після трансплантації Настя перебувала у стерильному боксі, де їй цілодобово капали антибіотики та інші супутні препарати. І саме там, на 3-й день після процедури, дівчинка пережила російський ракетний удар по лікарні «Охматдит». Ракета прилетіла якраз з нашої сторони, де наші вікна. Ми швидко вибігли на коридор, Настю відключили. Мені було дуже страшно, тому що будь-яка якась інфекція або вірус, який ми навіть не почуваємо в організмі, бо в нас є імунітет з ним боротися, то в неї не було, в неї могло бути що завгодно. Насті пощастило, її швидко перевезли до іншої лікарні, де продовжили лікування. Зараз у дівчинки ремісія, але тривалий час їй потрібна імуносупресивна терапія, щоб донорські клітини прижилися. Мама Насті каже, через те, що в доньки послаблений імунітет, можуть виникати вірусні хвороби та ускладнення. Подужати їх родині допомагає благодійний фонд. Вони забезпечують і препарати, якісь дуже дороговартісні, або яких немає в Україні, за кордону закуповують. Для батьків це дуже непідйомні суми. Ось зараз ми не потребуємо лікування в стаціонарі, але нам треба бути тут поруч з Охматдитом. Фонд таблеточки оплачує амбулаторну квартиру. Долучитися до допомоги дітям, які борються з раком, може кожна людина. Уся інформація є у соцмережах фонду. Тим часом мама Насті мріє, щоб донька якнайшвидше одужала, могла безтурботно гратися з дітками та ходити до школи. Я мрію, щоб вона вже була здорова і ніколи більше не хворіла.